У селі Велика Знам'янка Запорізької області загинув 7-річний хлопчик. Дитина підірвалася на міні часів Другої світової. Вибух стався у дворі приватного будинку, де хлопчик грався зі снарядом. З осколковими пораненнями його доправили до районної лікарні, але врятувати дитину не вдалося. Боєприпас дитина знайшла на березі Каховського водосховища. Розпочато кримінальне провадження за ознаками статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» з повідкою «Нещасний випадок». Триває досудове розслідування.